Доброго дня, шановні колеги, народні депутати. Я хотіла б зараз від імені Верховної Ради привітати усіх науковців і усіх тих людей, які вболівають за розвиток вітчизняної науки, Всесвітнім днем науки, який відбувається сьогодні. І я думаю, що найкращою роботою, яку ми можемо присвятити цьому дню, є сьогодні робота над законом про наукову і науково-технічну діяльність. Я, маючи дуже короткий регламент, не буду характеризувати всі, на превеликий жаль, надзвичайно негативні тенденції, які ми зараз маємо в науковому просторі України. Це зменшення числа дослідників, надзвичайно мізерні кошти, які ми виділяємо на дослідження і так далі. Але ми маємо сьогодні шанс, узгодивши позиції всіх законопроєктів, запрезентувати нову платформу для розвитку української науки. Отже, науково-експертне управління надало нам висновки по 4 законопроєктах, як Кабміну, так і альтернативних, про те, що вони потребують доопрацювання. Ми створили робочу групу за участю всіх авторів законопроєктів, громадського середовища, експертів і доопрацювали на базі кабмінівського законопроєкту порівняльну таблицю, узгодивши всі позиції, які потребували доопрацювання. Ось такий результат цієї роботи. І зараз ми пропонуємо у постанові, проєкті постанови Верховної Ради, яку ми будемо голосувати, застерегти головні узгоджені позиції, які мають бути враховані в законопроєкті, зробленому на базі законопроєкту Кабінету міністрів за номером 2244А, ми маємо врахувати такі позиції альтернативних законопроєктів. Положень пунктів 2.1, 2.2, 3.1, 3.2 Постанови Верховної Ради України про затвердження рекомендацій парламентських слухань про стан та законодавче забезпечення розвитку науки та науково-технічної діяльності, окремих положень статей 7, 17, 25, 30, 35, 36, 37, 44 та 45 законопроекту номер 2244А1. Окремих положень статей 1, 7, 9, 17, 20, 21, 22, 32, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 законопроекту за реєстраційним номером 2244А2. Окремих положень статей 7, 9, 24, 27, 35, 36, 57, 63 законопроекту за реєстраційним номером 2244А3. Дайте можливість завершити. Та доповнити його новими статтями про повноваження Верховної Ради України у сфері наукової і науково-технічної діяльності, Президента України, про регіональні наукові центри у редакції Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Прошу підтримати це рішення. Дякую.